Вітаю. Сьогодні я вам розкажу трохи про те, як грати можна на бандуру псальму таку про Адама і Єву. Річ у тім, що більшість її грають або на ліру, або на ковзу. От, але можна грати і на бандуру теж. Щоб грати на оцю загальну відому мелодію, то настрій тут варто перестроїти хва на півтону вище, на хва дієз. От. Тоді виходить такий звукоряд. От. До речі, багато псальмів можна грати з таким тим звукорядом. Отже, починається вона з другого бунта – соль, тут теж соль, і тут три соль. От бачите, ре, і тут ре, а далі тут у нас йде якраз фа дієз. Потім знову соль, тільки вже вищі струни. Ре. Знову ре. Знову соль. Ре. Соль. Ковзу воно може трохи багатше ніби звучати, але тепер зі словами. А Бог Адама створив руками на образ чоловіка. Дав йому жону на ім'я Єву, з-під бока жребра його. Тепер без слів. Голосом вище, а іноді нижче. Але отак варіювати можна. Дехто переходить на вищі акорди, аж на ля, але це не, тоді не так традиційно звучить. Зовсім інший мотив. Тому краще триматись тільки на ре, соль, ре, соль. Досить прості, музика не дуже складна, але вона дуже хороша і підходяща.